Всім самий величезний привіт. Запрошую вас на перегляд акційних товарів у магазині АТБ з 3 по 9 липня. Буду показувати, як завжди, той чи інший продукт, показувати регулярну ціну і озвучувати ціна, яка буде зі знижкою. Так, ковбаска салямі фірмова за 100 грамів 24,13. Хочу подякувати за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Хороша знижка буде на часниковий виріб 420 грамів 39,50. Зі знижкою буде до макарошків сардельки 13 гривень 50 копійок. Ранкові сосиски від Розумний Вибір також зі знижкою 330 грамів упаковка. 23 гривні 90 копійок. Так, від Дубров елітна зі свининою 25 гривень 95 копійок. Від Дубров салямі феліно 48 гривень 60 копійок. Зі знижкою буде інсалата і бринза 170 грамів від Кому 40 гривень 90 копійок. В акції буде моцарелла порційна та ементаль також буде зі знижкою 130 грамів. Тут 8 пластинок. В акції 42 гривні 90 копійок. Зараз бачите ціну 60. Так, в акції можна буде придбати сири від Звенигора. Вони постійно в магазині АТБ. Сметанковий та звенигородський екстра. Вони йдуть по 160 грамів. В акції буде 53 гривні 90 копійок. І той, і той. А ось власники карти АТБ можуть придбати ось цей сир Сологуні 180 грамів за 42 гривні 90 копійок. 180 грамів, я сказав вже, здається. Також власники карти АТБ можуть придбати сир вершковий в акції 160 грамів, ціна його 37 гривень. Цього тижня буде зі знижкою сметана 300 грамів стакан, 20% жирності від Молокія, 35 гривень 90 копійок. За 19,90 можна буде придбати карпатський йогурт, а пляшка 300 грамів. Велику чорницю Галичина 45,50. Крабові палочки охолоджені від Водний світ, сніжний краб, 200 грамів упаковка, ціна 48 гривень 90 копійок. Ікра від Горбуші Норван 80 грамів 147 гривень 40 копійок. А ось власники карти АТБ зможуть придбати ікру тріски від Веладіс 100 грамів за 32 гривні 90 копійок. Так, цього тижня буде масло в акції 82% жирності, як ви любите. Точніше, як ми з вами любимо, 180 грамів від Молокія 64 гривні 50 копійок. Власники карти АТБ можуть придбати від Три ведмеді мішутка пельмені філейні. Тут упаковка йде 650 грамів, в акції вона буде 85 гривень 50 копійок. До речі, дуже смачне морозиво, чорниця ожина, тут пів кілограма. 59 гривень 50 копійок, знижка 50%. Морозиво від Рудь, 100% морозиво також. Тут йде вага пів кілограма, 52 гривні 90 копійок. Зі знижкою буде морозиво від Рудь 11,30 та 11,90. Так, ось таке відерце півкілограмове від Три ведмедя з фісташкою. Можна придбати також буде по акції. 99 гривень 90 копійок. Цього разу знову буде в акції магнат. Тут у нас йде малина і манго. Судочок 500 грамів. До речі, знижка 50%. 84 гривні 90 копійок.
Також в акції буде морозиво від своєї лінії плодово-ягідне. 80 грамів, 7 гривень, 70 копійок. Ескімо від ласунка з маком та кунжутом, 85 грамів, 20 гривень, дуже хороша ціна. Я не знаю, що це за морозиво, колекція смаків кокос, 80 грамів. Так. 15 гривень, 70 копійок в акції буде. Хто полюбляє ось такий дольче йогуртовий, двошаровий, можна придбати буде за 12 гривень 50 копійок. А, до речі, тут йдуть різні смаки. Будь-який смак буде в акції. Зі знижкою вафельки від своя лінія з начинкою, зі смаком шоколаду. 11 гривень 49 копійок. Власники карти АТБ можуть придбати 3 фіт по 11,90. Я купував це печиво, досить непогане, смачне від своєї лінії з ароматом молока. Тут 250 грамів, 31 гривня, 90 копійок. Ну, зекономити 10 гривень. Також в акції буде брауні від своєї лінії. Тут 140 грамів, 22 гривні, 50 копійок. А хто полюбляє бельвіту, 220 грамів, можна придбати за 53 гривні, 50 копійок. Так, в акції будуть вафлі від Рошен, усі смаки будуть в акції, 215 грамів упаковка, 32 гривні, 50 копійок. Шоколад від Міленіум з мусовою начинкою, так, зараз вона 42 гривні 70 копійок, в акції буде 29 гривень 50 копійок. Так, шоколад від Рошен. До речі, напишіть коментар, як, хто купував, смачний чи не смачний. Плитка йде 90 грамів, в акції буде він по 42 гривні 90 копійок. Вафельні кульки в кокосовій стружці, 150 грамів. Схоже, як на Рафаело, ж правда. Буде ціна 81 гривня 90 копійок. Цікаво, чи схожі вони чимось дійсно на Рафаелку. Хто чекав знижку на каву зі Львова, 220 грамів. 110 гривень 20 копійок, ірландський крем. А ось цю традиційну 240 грамів можна придбати за 94,40. Дивно, тільки на дві ось ці кави дали знижку, а на червону еспресо без знижки. Якобс у склі великий, 190 грамів, Монарх. До речі, також презентабельно на подарунок. 253 гривні 90 копійок, теж хороша знижка. А ось таку Якобс Монарх 200 грамів можна придбати за 209 гривень 90 копійок. Кава Якобс у зернах Монарх цілий кілограм зі знижкою також 400 гривень. Так, бачу, що буде зі знижкою Монарх Класік, тому що цінник не жовтий, не акційний, 160 гривень, да? 230 грамів в акції, можна буде його придбати за 96 гривень 90 копійок. А я ці чаї купував трішки давніше, чайні шедеври. Нахабний фрукт, альпійський луг, вага, так, 60 грамів, здається. 37 гривень 80 копійок, і той, і той. Так, зі знижкою буде Tia Moments, 4 улюблені смаки написано. Тільки цікаво, ким улюблені. 49 гривень зі знижкою. Хто полюбляє зелений Tia Moments, 20 пірамідок. В акції буде по 35 гривень 90 копійок. А ось цей буде по ціні 34 гривні 90 копійок. Мій улюблений Грейс з ароматом бергамота. Дуже смачний. І також альпійський букет Грейс буде в акції. В упаковці йде 27 пакетів. А з бергамотом 33 гривні 40 копійок. Та альпійський лук 32 гривні 70 копійок.
Гранола, фрукти від Акса, 330 грамів упаковка. В акції можна придбати за 44 гривні. Так, ось така Акса, також пластівці, мультизернові, упаковка, вага 360 грамів, 59,50. Так, до речі, потрібно буде взяти спробувати ось цей літо апельсиновий, він буде зі знижкою, це 1,5-літровий. 37 гривень 90 копійок. І також в акції буде виноград гранат. Дивіться, яка гарна упаковка, також 1,5-літровий. 37 гривень 90 копійок. В акції буде чай своя лінія. Цікаво, світло тут нема в цілому ряді. Скільки він літровий, да? 30 гривень, а в акції можна придбати за 22 гривні 40 копійок. А ось цей буде 12 гривень 60 копійок, півлітровий. 17,50 Hell. Так, тут вже більше світла. Живчик яблуко. А літровий буде в акції. 18 гривень 40 копійок. Від торгової марки Біола, так, смак полуниця та ківі, це йде 2 літри. Зі знижкою можна придбати за 24 гривні 90 копійок. Бювет зі смаком абрикос, інжир, алоє. Так, скільки тут? Пів літри. В акції по 12 гривень 90 копійок. Так, знову буде в акції трускавецька водичка, дуже добре, дуже гарно. Так, це йде слабогазована, негазована та сильно газована. В акції 13 гривень 20 копійок. Ну що ж, а ми з вами чекаємо, точніше я чекаю, ви ж не чекаєте. Я чекаю, поки увімкнуть світло, тепер, бачите, відмикання світла буде частіше, на жаль. І в день, і вечором, і вночі збільшилось відмикання світла. Тут такі ніби аварійні, але все одно незручно знімати, і не всюди таке освітлення є. От 5 кроків, і зараз освітлення взагалі буде погане. Так що вибачайте, можливо, навіть і відео буде трішки виходити з запізненням, але буду просто старатись знімати, ну, в крайній мірі, трішки швидше, але все одно от від світла я не залежу. Чекаємо, коли увімкнуть світло. Так, зі знижкою буде старокиївський квас літровий. Бачу, що новинка ніби в АТБ, 30 гривень. А в акції він буде... А, це радіо чи як то? По 17,90. Увімкнулося радіо одразу. Так, Делюкс. Кукурудза консервована від Делюкс. Суперсолодка написано. 40 гривень 50 копійок. Також зі знижкою буде горошок Делюкс. 34,50. Томатна паста Гурман. 465 грамів зі знижкою 39,90. Сардина 43,90. Сардина 44,50. В акції буде тунець від своєї лінії в власному соку. Також тунець в олії 185 грамів. 33,90. Майонез чудовий 560 грамів. 40 гривень 90 копійок. Оліс також столовий. 46,90. Велику олейну, точніше 3 літрову, можна придбати за 170,30. Рушники паперові від своя лінія. Як я говорю, макулатура двошарові. В упаковці 2 штуки. Можна придбати за 30 гривень. Зараз вони 40 гривень. Так, макулатура Сніжна Панда, вона йде двошарова також, 4 штуки в упаковці, 39,90. Так, зверніть увагу, ось цей Colgate, Макс, щоб ви легше запам'ятали, буде зі знижкою, усі в одну ціну, 54 гривні 90 копійок. Також зі знижкою буде Colgate Total, 67,90. Зубні щітки, це також іде Colgate, 2 штуки в упаковці, 62 гривні. Підгузки, трусики Mini B для хлопчиків та для дівчаток зі знижкою
210 гривень, зараз 300 ціна їх. Ну, також добра знижка. Так, в акції буде жіноча гігієна Котекс. 29,90. Так, а ось ці штучки по 69,90. Хто полюбляє дуру, рідке мило, 300 грамів. 42 гривні 90 копійок. І авокадо, і мінерали. Так, ось це тверде дуру, також воно буде в акції. Мінерали і зелений чай, да? Да, зелений чай. В акції 71 гривня 70 копійок. Рідке мило Fresh Juice 460 грамів. 26 гривень 90 копійок. Тут їх є два види. Універсальний гель для прання Grünwald вагою 3,5 кг. Зі знижкою можна придбати за 98,90. Також в акції буде порошок Гала вагою 2,7 кг, вибачаюсь. Зі знижкою можна придбати за 223 гривні. Для пухнастиків сухий корм 400 грамів кеттингов. 31 гривня 80 копійок. Брикети вугільні 100 гривень. Тут, здається, кілограм чи більше. 2 кілограми. Всього вам найкращого хочу побажати і до зустрічі. Хтось банану забув.